За добу з 13 по 14 липня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Загалом за добу рятувальники здійснили 27 оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 15, у тому числі пожеж, спричинених обстрілами, 4. Піротехніки ДСНС ліквідували 15 ворожих боєприпасів, що не розірвалися. За інформацією Національної поліції, в ніч з 13 на 14 липня в результаті ракетного удару також частково зруйновано депо метрополітену.